засіданні Кабінету міністрів України 22 листопада 2016 року було схвалено план організації підготовки проєктів актів необхідних для забезпечення реалізації закону України про основні засади забезпечення кібербезпеки України, яким було визначено конкретні заходи з розробки нормативно-правових актів, відповідальні та сроки. Пропоную присутнім представникам державних органів відповідальних за розробку зазначеного нормативно-правових актів доповісти про виконання. Вони на фінальній стадії, вони вже знаходяться, вже повторна цілка в Кабміні. Я думаю, що найближчим часом вони будуть прийняті. Зокрема, йдеться про затвердження порядку віднесення об'єктів до критичної інфраструктури. Після цього буде відразу порядок формування переліку об'єктів критичної інфраструктури і відповідно реєстр критичної інформаційної інфраструктури. Далі постанова на виході у нас про аудит інформаційної безпеки об'єктів критичної інфраструктури по 27 серії ISO. Власне кажучи, постанова про порядок проведення огляду стану кіберзахисту, так у нас вже на виході. І ряд постанов, деякі питання національної телекомунікаційної мережі також в Кабміні знаходиться. І три закони. Перший закон – це щодо збереження резервних копій, знову ж таки знаходиться зараз в Кабміні, буде подаватися через уряд. Другий закон щодо зміни закон про санкції, де можливо вводиться опція запровадження секторальних санкцій, мова йде про використання IT-продукції країни-агресора на об'єктах критичної інфраструктури, але також він завис трошки. По-третє, ми ініціативно розробили закон України про безпеку інформації, він поки що не виходить назовні, це поки що наш внутрішній документ, але я відверто, без зайвої скромності, скажу, що це буде революція, ми замінимо закон про захист інформації ВТС, це буде принципово новий закон, слово КСЗІ після цього буде забуто назавжди. Мої колеги, Ігор Чернєв, заступник голови комітету, але зараз у мене питання по іншому напрямку, я ще голова делегації парламентської асамблеї НАТО. Чи координуються питання по розробці законопроекту з кібербезпеки взагалі з питаннями щодо стандартів НАТО? Хтось? Да, будь ласка. Абсолютно повністю, і ми виконуємо, крім цього, ще 837 указ минулорічний президента України про те, що до кінця цього року ми маємо адаптувати наше законодавство в сфері захисту і базу, які не з НАТО, а з ЄС. І ми спираємося на 27 серію, так, я якраз хотів поінформувати членів комітету, що от професор Баранов згадав про інспекцію, яка у нас є. Ми, хоча 27 серія у нас ще так, ну, напівлегалізована в країні, але ми також проводимо інспекторські перевірки за бажанням об'єкту аудиту по 27 серії ПСО, що у нас така опція є. От зараз у нас яка ситуація? Два роки, ну, вибачте, ситуація була схожа на болото, я відверто, якщо можна скажу, так? За останні 4 місяці вона почала рухатись. А шановні члени комітету зараз хочуть створити тимчасову слідчу комісію і нам цю роботу, ну, заблокувати. Я буду змушений працювати на комісію, а не на реалізацію закону. Давайте, може, краще разом докладемо зусилля, щоб як скомога скоріше виконати вимоги закону. Тобто, ну, я 4 місяці на посаді. Або давайте по мені там службове розслідування проводити, я буду відповідати за своїх попередників. Володимирович, ну, дивіться, по-перше, хочу подякувати саме вам, що ваші представники фахово працюють в робочій групі. Щодо ТСК, дивіться, давайте, коли вона буде вже таборожку створена з відповідними там інформаційними, я не можу просто зараз, бо не всіх є відповідний допуск, казати, що там буде у подальшому, тому зараз тоді буде вже про це і говорити. Дякую.